На папері асфальт є, а в житті там багнюка. Мешканці Володимира-Волинського на Волині роками благали заасфальтувати шлях до них, бо на виклики не хочуть їхати ні таксі, ні швидка, а додому всі дістаються брудні і мокрі. І виявилося, урядники їх почули і вже все заасфальтували в офіційних документах. І на нову дорогу нібито витратили вже 600 тисяч гривень. Люди пішли з'ясовувати до посадовців, чому на їхніх вулицях за паперами лежить асфальт, а насправді болото. Дивіться. Тут озеро. Красота. Тут чим далі, тим більша красота. Це дорога, якою жителі околиці Володимира-Волинського щодня ходять на роботу, водять нею дітей до школи чи в садок. І місяць це болото вже не один десяток років. Мікрорайон просто потопає в багнюці. Сюди не може дістатися швидка, таксі висаджує людей на півдорозі. До міста жителі дістаються брудні та мокрі. До нас не швидка не хоче їхати, до нас не таксі не заїжджає. Дороги немає, ніхто навіть і не старається. А дітлахам то взагалі біда – або сидіти вдома, або гратися по коліна в болоті. По цій дорозі в нас діти ходять до школи, маленькі діти виходять поїздити на велосипедах, з коляскою гуляти. Жителі роками просять владу відремонтувати їм вулиці. Та щораз лише відмовки. Як раптом зовсім випадково із соцмереж довідалися, що вони вже давно заасфальтовані. Людина в Фейсбуці пише, що чому ви жалієтесь, у вас вулиця вже заасфальтована. От є документи на сайті Прозоро, там написано, що така-то сума виділялась. А насправді тут ні на одній з цих вулиць ремонту не було. Людей така звістка неабияк обурила. Вони кинулися по пояснення до урядників, бо ніякого ремонту на їхній дорозі не робили, а на папері на нього витратили 600 тисяч гривень. Як можна було? Скласти акти виконаних робіт, а роботу не провести. Ну як, де гроші, напевно, що були вкрадені? Посадовці почали плутатися у поясненнях. Кажуть, гроші не вкрали, а витратили на іншу дорогу. Вартість робіт розподілили на три частини, а у звітних документах навмисне змінили адресу, аби оминути систему тендерних закупівель та послуг. Для того, аби її оплатити, були виготовлені 4 акти виконаних робіт орієнтовною вартістю до 200 тисяч, так як поточний ремонт до 200 тисяч оплачується без тендерних процедур. А ремонт, кажуть, планували доручити місцевому комунальному підприємству, аби там заробили гроші. Розгнівані такою оборудкою жителі написали заяву до поліції. Там уже завершили розслідування за фактом підробки документів. Матеріали скерували до суду. Це взагалі ганебна ситуація, яка сталася в місті Володимирі-Волинському щодо ремонту даної вулиці. Якщо є винні люди, щоб їх безпосередньо наказали, покарали. У злочині підозрюють головного комунальника міста та представника технагляду, який і приймав роботу, якої не було. Наразі посадовці під слідством і спілкуватися відмовляються. Правоохоронці нині ще з'ясовують, куди ж поділося понад півмільйона списаних ними гривень. За махінації їм загрожує зо 2 роки обмеження волі або зо півроку ув'язнення. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.